успел. Здравствуй, Полтава. Добрый день, Украина. Сегодня пьем чай, кофе за мой счет. Подчеркиваю. Точно, я подтверждаю, я не плачу. Сергей Соловей, депутат областного совета. Почему я пригласил? Свежие впечатления я хотел бы услышать о вчерашней сессии, но для начала, Сергей, немного о себе. Ну, я буду говорити вашою українською мовою, мені так зручніше. Це лучше, це мені дуже подобається. Хоча я можу і на російській війні говорити, і можу навіть трошки на французьку перейти, але все-таки ми в Україні. Ну що, про себе, мені 50 років, я народився в Шишаках на Полтавщині. Батьки мої самі звичайні люди, дякувати Богу, вони ще живі. Мені 50 років, а батьки живі, це велике щастя. От, в мене є троє дітей, старшому сину 29 років, меншому скоро 11, є ще донька 22 років. Своїми дітьми пишаюся, кілька речей, якими пишаюся, я пишаюся з дітьми, це велика справа для чоловіка, от, будь задоволений своїми дітьми. Старший син у мене добровольцем пішов у 14-му році на війну, більше півтора року провів, рядовим 79-ї аеромобільної бригади Миколаївської. Я так скажу, нескромно, не так багато депутатів, я чий син був рядовим на фронті. І у вас була можливість, щоб він там не був? Абсолютно. Я навпаки сказав, що йди. Зате він тепер... Возможність відмазок була? Ну, я думаю, що якби я захотів, то щось би придумали. І, скажімо, і бабуся, і мама його дуже були... Ну, звичайно, жінки, вони, ну як, йде на фронт, там вбивають, бо він пішов якраз, коли Іловайські події відбувалися. Але я сказав, що іди, і ти будеш відчувати себе чоловіком до кінця життя. Це срочна служба була? Ні, він пішов добровольцем. Добровольцем? Ну, в 27 років. Вже все, всі строки минули, так. Да. А так як він, ну, такий міцненький хлопець, він потрапив у десантники, я ж кажу, рядовий 79-ї Миколаївської автомобільної бригади. От. Донька навчається в Польщі, третій курс Вроцлавської політехніки, цифрові комп'ютерні технології. Вона вже на роботі, на повну роботу, її запросила корпорація Nokia. Тобто не вона шукала роботи, її запросила. Ну, я скажу так про неї, що коли вона їм показала назви предметів, які вона здає, то я навіть повторити назви там якихось математик, я цього не можу, але вона в цьому орієнтується, і дай Боже. А які у дочки цілі? Вернутися в Україну вона думає, чи все-таки останеться где-то? Ми б на цю тему не говорили, зараз вона і ціль гарно навчатися і закінчити цей вуз. До речі, вона, от чим мені подобаються мої діти? Донька вступила у 5 вузів, здала прекрасне тестування, і в 5 вузів вступила, вибрала Дніпровську митну академію, провчилася 2 роки і сказала, я не хочу тут вчитися. А де ти будеш вчитися? Я буду вчитися в Польщі, в Вроцлавській політехніці. Так це ж коштує там гроші і так далі. Ні, я ось вже вступила на держзамовлення польське. Кажу, так, держзамовлення польське? Да, так. Їх там буквально, я не знаю, 7 чи 9, оця квота маленька. Кажу, така віза, все, ось тато, ось паспорт, ось вже віза. А коли ти йдеш, через 5 днів я їду вже. Тобто це на вас перед фактом поставило? Тобто, ні, в мене мої діти, от... Вона вирішила от цю проблему самостоятельно. Знаєте, європейська західна практика, тобі 18 років, живи. А наша практика, треба якось догодувати до пенсії дітей, а там вже буде видно. Ні, ну так же, от мої діти, вони чисто європейці в цьому плані. Ну, вам удалось так вас питати, это хорошо. От, що ще сказати про себе? Маю 3 освіти. Ви були депутатом районним, по-моєму? Я був депутатом двічі на Дніпропетровщині селищної ради. Двічі я депутатом був у рідному Шишацькому районі. Один раз по списках, а один раз по округу був обраний. І зараз обраний депутатом Полтавської обласної ради. Тобто я 5-й раз депутат уже. И как вы видите, вот если на себя со стороны посмотреть, депутатскую работу, ну вы с ней справляетесь? Почему? Потому что я могу вас сейчас критиковать очень долго и упорно находить разные прецеденты. Вы как оцениваете свою депутатскую работу? На 3. Я оцениваю, потому что, по-перше, нет предела совершенства, как кажут. Тобто на 5 це надо мати совість сказати. Ну, я вважаю, що я міг би працювати і краще значно, тому я не оцінюю на 4 себе. Але дещо я роблю, тому от я... А що мішає все-таки хоча б на 4? Відсутність часу. От, скажімо, вникнути у всі проекти рішень, це треба як мінімум сісти, прочитати, не просто прочитати їх, а ґрунтовно прочитати. Бо проекти рішень там, ну, є прості,
А є от там зміни до бюджету, коли це треба сідати, читати там 100 сторінок цифр, коли треба порівнювати з пропозиціями там і так далі, і так далі. Цьому заважає, що зараз глядачам це не сподобається, відсутність матеріальної зацікавленості і моєї, і будь-кого в депутатській роботі. Щоб розуміли глядачі, у будь-якій країні, навіть, до речі, в бідних африканських країнах, депутат за свою роботу отримує гроші. І тому він може відірвати десь від інших своїх занять і більше уваги цьому присвятити. Я чому так задаю вопрос? Тому що, коли я почав більш глибше изучати общественную жизнь нашого города, області, я з цим столкнувся. Я був поражен, що депутати на безплатній основі роблять. Я наведу приклад. Мені на минулій сесії вчора один з депутатів, не буду називати прізвище моєї фракції, каже: слухай, так він перший раз обраний. От перший раз зразу депутат обласної ради. До цього він не був політично активним. Слухай, так а оце ж всі там казали, що тут там гроші десь мішки чемодани, лопатами, чемодани. Там, да, чемодани. Вчора там, до речі, один наш місцевий, не хочу казати поганого слова. Вечером увидите, я все одно все виставлю. Так, в промові за 3 хвилини чи за 4 він збільшив ставки, він почав з того, що депутатам рознесли по 60, потім по 80, потім по 100, потім по 300, хоча в кінці було по мільйону рознес. Yeah. Тобто це навіть фізично, от я від по мільйону, це треба машини підняти, там було чи як там. Але не тільки це другорядне. Мало часу, просто якщо ти зайнятий іншими справами, ну, не другими, а хлібом насущним, скажімо. Ну, да, треба ж якось годувати себе і дітей, і взагалі жити якимись іншими справами. То просто не вистачає часу на ці всі справи. Так, займатися ідеально. Але в той же час я намагаюся це робити. Я багато запитів підготував. У мене є конкретні там вирішені питання. Я двічі в місяць провожу реально виїзні прийоми в районах. Тобто я за рік об'їжджаю всю область. От у мене 13-го буде у Санжарах прийом. Ви їздите помимо свого округу? Помимо свого, я от в кожному районі в області раз в рік буваю. Це мінімум. Буває, що кілька. Хорошо, разів. Ваш округ, він відчуває вашу опіку, ваше существування? Ні, не відчуває, тому що в мене немає округа. Я перший номер списку партії. Ви просто? Да. Я поняв. Тобто я один із 10 депутатів, яких округу немає. Але мій округ вся область. Тому я їжу у всі райони. Я поняв. От я їду 26 березня на прийом у Машівку. Де в нас є свій депутат, Сидоренко він є, але я хочу знати, що говорять в Машівці, які люди до мене прийдуть, з якими проблемами. Я відвідую кілька місць, де потрібно просто знати. От там, виявляється, працює маленький нафтопереробний завод, який там мають проблему з ним. А я навіть не знав, що він там є. Це мені мінус просто житель області, тому нафтопереробних заводів так багато. Але я поїду, подивлюся разом з Іваном Івановичем, можливо, поїду там чи з головою своєї районної організації. От. Мені це, по-перше, цікаво, по-друге, я знаю, як це робити. Ну і по-третє, в мене є відповідальність. Якщо я вже взявся за це, тому я буду це робити. Хоча я вам скажу, що коли я був у Шишаках депутатом, ми прийняли таке рішення, фракцію, у нас пройшло 6 чоловік, що по черзі будемо складати повноваження. От я рік побув, я був перший номер. Я через рік я склав повноваження і зайшла сьома, жінка, лікар. І так по черзі ми пропустили через депутатську роботу не 6 чоловік, а кілька. Тому це до того, що я абсолютно за цю роботу чи за ці знання я не тримаюся. От я був депутатом, я склав повноваження. Коли я був депутатом на Дніпропетровщині, до речі, по одному округу брали двічі. У 90-му, 94-му роках. До речі, в 90-му я був єдиним депутатом, який був обраний не від комуністичної партії. Тобто було 25 округів, 24 було по одному кандидату, там вже такий кондовий район був. А от я висунувся по округу, просто як мені було 23 роки, чи 24 вже, 23. От, і я виграв у другого секретаря райкому партії. А скажіть, от доволі часто я слышу такі фрази, предвиборна кампанія, різні махінації. Ну, я розумію, що ви зараз скажете, що у вас махінації не було. А як ви бачите інших? От махінації якісь серйозні відбуваються все-таки? Вибори – це все-таки достатньо серйозна проблема, яка грядуть нові вибори. Значить, про це, якби була можливість у мене, я про це хотів би говорити більш ґрунтовно. Я зараз готую великий матеріал десь для друку по своїх пропозиціях до реформування політичної системи в Україні, виборчої системи і системи політичних партій. І не те, що це я придумав, просто це досвід вивчення, в першу чергу, французької політичної системи і інших таких цивілізованих, як ми кажемо, країн.
Тому що багато людей не надають цій сфері нашого життя просто належної уваги. Да, а це один правда. Із краєугольних, це ті партії, що вона там таке. Це один з наріжних каменів розбудови нормальної держави. Я наведу приклад. Моя улюблена Франція. Ми кажемо, у нас 180 партій, це дуже багато. У Франції 680 партій. І французам на це абсолютно начхати. Хочуть люди об'єднатися. Є вимоги певні, об'єднулись. Хай об'єднуються, як нічого робити їм. Але в виборах у Франції, ось у них будуть вибори 23 квітня, беруть скільки партій? Максимум 4-5. Максимум. Тому що є чіткі вимоги, критерії участі у виборах. От ми з цього почнемо. У нас сам процес виборів часто розмивається, саме право вибора, дублерами, якимись технічними кандидатами, якимись партіями, про які ніхто не чув, але які заявляються на вибори тільки для того, щоб подати своїх людей у виборчі комісії. І тоді, скажімо так, багатий кандидат, який може забезпечити висунення ще там 20 чи 30 своїх клонів, він бере під контроль виборчі комісії. І я не знаю, що це відбувається в рамках закону, з одної сторони, а з другої сторони, ми розуміємо, що якась несправедливість. Закон – це не завжди справедливість. І, як правило, в нашій країні закон і справедливість, якщо не протилежні, то вони не йдуть навіть паралельно, ці речі. Я скажу, що, наприклад, у Франції дільничі виборчі комісії формує, уявіть собі, у нашій країні, Міністерство внутрішніх справ. Уявіть, що в Полтаві міліція формує дільничі виборчі комісії. Всі скажуть, о господи, що це таке? А у Франції вони формують. Друге, вони формують їх тільки з держслужбовців. Уявіть, у нас працівники облдержадміністрації, міської конкому стали членами комісії. Для нас це чревато. Я вам скажу, але там це нормально. Чому? Держслужбовець, він підготовлений, освічений, він знає цю роботу. От він там на 2-3 тижні. Він професіонал. Він 2-3 тижні йде і працює в цій комісії, і отримує зарплату, держава на це не витрачує коштів. Але найцікавіше йде далі. Політичні партії мають право подати свою людину в цю виборчу комісію. Так от політична партія, яка не забезпечить 80% комісії своїми представниками, вона не має права брати участь у виборах. Але вона не просто подає людину в комісію, а партія із свого рахунку партійного перераховує йому заробітну плату цьому. Тобто абсолютно прозоро, встановлено державою, не таку велику, не таку маленьку, близько 100 євро, перераховує зарплату тільки з свого партійного рахунку. Але цей партійний рахунок, уявіть собі, які вони оці буржуї, вони поповнюються тільки членськими внесками, більш нічим. От партія, яка за 5 років чи за 4 не назбирала членських внесків, щоб оплатити своїх представників у комісіях, вона не бере участі в виборах. Вона не має можливості. Я задав запитання, а кажу, прийде якийсь ваш місцевий, не будемо прізвищ називати, олігарх, покладе там 1 мільйон євро і все. Ні, не можна. Не можна покласти таку суму комусь, по-перше. А по-друге, цей рахунок формується, він туди можуть тільки членські внески. А членські внески як? Іде людина щомісяця і кладе на рахунок гроші. Тобто у них ті партії, які беруть участь у виборах, вони реально є, в них є реальні члени, який може дійти щомісяця до банку і покласти 28 євро, до речі. Вот этот вопрос. Именно 28 євро во всіх партіях? Ні, це я знаю, соціалістична партія Франції. От я запитав мого товариша, щоб він їм симпатизує. Все по 28? Ні, є 17 євро партія, є 35 євро. У кожного свої. Партія статутом встановлює свій розмір внеску. Назбирали внеску. Не процентне соотношення від заробітка там? Ні. Тобто все конкретно? До речі, у нашій партії також встановлено мінімальний розмір членського внеску 7 гривень. У вас є такий? Є, так. І у нас несплата членського внеску на протязі 6 місяців – це привід для вивчення з партії. Жорстко. Але 7 – це мінімум. Кожен член партії бере на себе зобов'язання, яке фіксується протоколом зборів районної організації. Наприклад, я собі встановив 100 гривень членський внесок. Я. І щомісяця платити, це особливо в селі, це проблематично. Раз на 3 місяці, раз на півроку, раз на рік можеш заплатити. Але мій розмір внеску не менше 7, і він фіксується. Ізначально зафіксовано. Я фіксую на цей рік. Тобто для партія тоді може щось планувати. Коли я бачу, що які надходження на партійний рахунок. Стоп, інтересний вопрос сразу же по ходу. Я вас буду переривати. Переривайте, да. Я не вращаю. А я буду пить чай. Это правильно. Партія «Укроп». Хто у вас лідер? У нас партія, ви будете сміятися, абсолютно не лідерського типу. Ми коли створювали цю партію, а я вам скажу, що я спеціально повернувся з Франції в Україну, щоб взяти участь у створенні цієї партії у червні 2015 року. Я вже на цей момент жив у Франції. От. Ми ставили мету, щоб це була партія, яка не прив'язана до лідера.
За півтора року, що існує партія, у нас уже сьогодні третій голова політради. От хто в нас голова політради? Я не знаю. От. Я почому? От мені інтересно. Так от, от це чудово, тому що у нас був один голова політради Геннадій Корбан, потім був другий Денис Борисенко, а ви, може, і не знали, що був ще Денис Борисенко. Не знаю. А сьогодні у нас Тарас Батенко. Не виключено, так скажу, не скромно. От завтра буде політрада, у нас там через кілька днів. Одного з членів політради оберуть головою, і він буде головою політради. Це людина, яка просто організовує роботу політради. Куди входить по три чоловіка від кожної області. Ніяких інших, але по три чоловіка від кожної області. Голова обласної організації. Це як при Савдепі був генеральний секретар ЦК КПСС. Я правильно розумію? Всі аналогії умовні, ну можна так сказати. Ну, относительно, ну що то таке? Але відмінність та, що генсек обирався раз і до смерті, ну, і виносився. Ну, було таке. А у нас я вам, от вам проілюстрував оцю картину. Як. Політрада як обирається? Голова обласної організації за посадою, але їх 25, і по два чоловіка, яких обирає обласна організація на альтернативній основі таємним голосуванням. От у нас, коли ми обирали представників від Полтавської організації політради, у нас було висунуто 7 чоловік. Із них 2 обрали таємним голосуванням. Все. Я навіть не знав, хто це буде. Всі 7 були достойні. Повлиять невозможно. А як я вплину, якщо ось люди голосують таємно і ні. З одної сторони, сложно, з іншої сторони, є зерно розумне. А з іншого боку, справді, найбільш авторитетні люди потрапляють в політраду. І дивіться, якщо голови обласних організацій їх третина, то не вони визначають погоду в політраді. Угу. Так же? І в політраду не входять там за посаду нардепи чи ще хто. Хоче нардеп бути членом політради в своїй області, обирайся. А, до речі, за голову обласної організації, от наш новий статут, який прийнятий у листопаді, він зареєстрований минулого року, от у нас буквально скоро будуть відбуватися приведення дії наших районних обласних організацій до цього статуту, голова обласної організації також буде обиратися таємним голосуванням тільки на альтернативній основі. Тобто от будуть у нас приблизно в квітні от у нас вибори голови обласної організації УКРОПу, буде мінімум 2 кандидата. І, до речі, одна людина не може бути 2 терміни підряд головою обласної. Тобто він навіть не балотується. Так, да, от на 2 роки обирається. Тобто от на 2 роки я буду балотуватися, скажу, мене оберуть, я може ще раз оберуть і все. Я тоді навіть балотуватися не маю права. Тобто створюється партія абсолютно європейського типу. Ну от піде Ангела Меркель із посади голови ХДС. ХДС нікуди не дінеться. Я не буду називати наші партії, але приберіть відомі прізвища. Що буде з цією партією завтра? А нічого не буде. Є з такою. Я не знаю, ви не запитуєте, але багато хто запитує, так підіжіть, ваше Коломойський. Там хтось каже хазяїн, хтось каже там. Я відповідь услышав. Ну давайте я Коломойському. Він член нашої партії. Назвіть ще одного з тих, кого називають так званими олігархами, який формально є членом партії. І причому він вступив у партію не на початку, він вступив у партію на початку грудня минулого року. І він не є головою політради. Він навіть не є членом політради, я скажу більше. Він рядовий член партії? Ні, він не рядовий член партії, він обраний головою контрольної цієї комісії партії. Контрольно-ревалізованої? Да. Ні, там назва трошки інша, ну суть цього. Нічого себе. От і ця комісія, там 7 чоловік, от він там. Причому він обраний на альтернативній основі. І за його суперника проголосувало десь велике, більше 100 голосів із 600 делегатів з'їзду. Тобто це показує, що... А скільки він процентів взяв? Ну, більше 50. Я не запам'ятав ці цифри. Але я скажу, що, знаєте, всі так приблизно здогадуються, хто із відомих людей десь там стоїть біля якоїсь партії. Так же? Ну, але так, от скажіть будь-якому члену будь-якої партії, що, а у вас же там, ну, умовно кажучи, оце. І всі кажуть, та ви що, ні, Боже упасі, та ми його там ненавидимо. А потім там... Воно все одно вилазить. Ми єдина партія, коли нам от дехто дорікує, так у вас же там Коломойський. А ми кажемо, так, у нас Коломойський. Я горжусь, що, я в одній партії з Коломойським. Да. Я говорю, що в одній партії з Філатом, з Корбаном, з Купрієм, людьми, які в 14-му році, як от колись сказали, не словом, а ділом, в Дніпрі показали, як треба зупинити було цю шкурний вопрос. Коломойський партзноси скільки? Не знаю. Він стоїть на обліку в якійсь київській районі. А взагалі, от якщо б він був полтавчанином, ви б могли знати? Тут? Звичайно, як голова я б знав це. А наскільки публічна така інформація?
Я ніколи про це не думав. Як я захочу, я взнаю. Інтересно. Ви зацікавили. Мені самому. Я про це не думав. Ну як, наскільки скромний або не скромний цей чоловік. Мені ще інтересно. Це дуже цікава людина. Я мало знаю таких людей, настільки. Як часто ви з ним зустрічались? Не часто. Скільки раз, ну от так, контактували, щоб ви мали можливість посидіти, поговорити? Кілька разів. Я не можу рахувати, кілька. Ну, 3-5? Так, да, десь так. Не більше. Ну, зараз можна сісти так порахувати. Ну, небагато. А ви голосували за нього? Так. Да. Тобто він чим-то вас харизмою взяв? Ви бачили його виступлення, да, от в такому плані? Ні, я з ним розмовляв. Харизматичний чоловік? Виключно харизматичний. Заволакує, затягує? Ну, знаєте, цей непідробний шарм і гумор. І в той же час, знаєте, відчувається, що людина багато знає, багато прожила, багато є за плечима, і при цьому дуже проста, спокійна. І, ну, ще раз кажу, оцей непідробний шарм, то, знаєте, це знамените, що «пійдемо кофі піти» там, або щось таке інше. От. Це до нього дуже розполагає. Але не це головне. Головне от для мене було визначальне. От 15-й рік я приймав для себе рішення. Я запитав свого сина, який на фронті був той час, в Широкіно якраз, на передньому краю. Кажу, так і так. От є, мені була пропозиція, от є мені така пропозиція. Мені син сказав, даже не думай. Це єдині реальні люди, які нам допомагають реально щодня і без піару зовсім. Фонд оборони країни такий був і є зараз, за який там пробували притягти до відповідальності Геннадія Корбана. Типа він украв із фонду, який він створив якісь гроші. Він, до речі, який вкладував в рази там більше. Він дуже гарно сказав, до речі, на суді. Я в'їздив на всі суди, там і люди наші їздили. Він каже, ви розумієте, може десь якоїсь там і немає чека чи розписки, але коли я їхав і за готівку викупав хлопців десь на блокпосту, то вони розписок мені не давали. Ви краще, каже, запитайте, де я брав за ніч, там, ну, умовно, там, 100 тисяч доларів готівкою. Запитайте про це. Мене це цікаво, до речі, я вам розкажу про це. Але ж які розписки? От, да. Але що було головне? Та, ну, мені це знакомо, я по 14-му году. Шашечки ліяхать. От. Тобто 10 хлопців забрати чи шукати бухгалтера? Це сплошь і рядом, там, де люди порядочні. Я багато таких знаю, особо не афішують. Дійсно, де воно все бралося. Я запитав свою доньку, яка в той момент, в 14-му році, вона була студенткою цієї митної академії в Дніпрі. Вона була абсолютно політичною дівчинкою, такою, знаєте, дуже розумною. Вона знала вже 3 іноземних мови на 18 років, вона дуже гарно вчилася. Я був здивований, що зробила ця дніпровська команда за пару місяців, навіть з такими політичними людьми, як моя донька. Вона сиділа у цьому госпіталі ночами, просто розмовляла із хлопцями, які без очей, без руки, просто сиділа там, щось розповідала, гладила. Вона така маленька в мене, вона здала, я навіть не знаю стільки, до 10 разів кров за півроку в цьому госпіталі. І вона мені, як тільки я сказав, вона каже, та ти що, негайно, це такі люди, що негайно приєднуюся до них. І ви знаєте, за півтора року я не пожалів ні разу. А скажіть, от я вернусь к Коломойському, партія все-таки задумується о том, щоб використовувати опит, ум Коломойського як-то в своєму продвіженні. Я не говорю о фінансовій стороні, це таке. Все-таки у чоловіка, ви самі говорите, є багатий опит. Партія хоче продвигатися, все-таки цель определенна і є. Хотілося б десь домінувати в чому-то. Буде ли використовуватися мозг? Безумовно. Тут нічого, звичайно, буде. Він спокійно на це реагує? Не знаю. Я абсолютно не настільки близька йому людина, щоб я міг давати на нього якісь відповіді. Хорошо. Давайте все-таки вернемося до вчорашньої сесії. Давайте. Що ви побачили в ній? Хорошого, плохого? Ну, можна сказати, там двома словами, можна там розтечься мислю по древу зараз. Ну, ще можу сказати. Я задоволений тим, що сесія прийняла звернення на підтримку блокади з терористичними. Немаловажний вопрос. Смотрите, я по поводу підтримки блокади. Я вам скажу чесно, я писав пост і не раз говорив об этом. Я не економіст, я не юрист. Я не знаю, хорошо это или плохо, но судя из того, что третий год идет война,
ничего в Украине не изменилось, не было блокады. И я думаю, что ну давайте теперь через блокаду попробуем. Может, это даст какие-то положительные результаты. Давайте я вам відповім. Ну, это я как обыватель говорю. Я теж тут буду говорити. Я вчора, коли виступав, я сказав, що я звертаюсь до вас не як там політик чи член партії, я звертаюся до вашої моралі просто. Ну не можна торгувати з тими, хто в тебе стріляє. По логіці. Я сказав, які можна заголовки публікувати? Наші торговельні партнери чергово обстріляли нас із градів. Ви так і говорили. Наші контрагенти вбили нашого хлопця. Там так же, ну якось так. Це просто, ну це аморально. Тут ну, що тут говорити? Я не розумію тих людей, які щось починають говорити з цього приводу. Да, я не енергетик, я нічого не розумію в якості вугілля там чи ще щось. Але я знаю те, що позавчора відімкнули один з енергоблоків Запорізької АЕС через перевитрати електроенергії. Да, тобто не треба нам стільки. І друге, коли почали розбиратися, вугілля в оцій складовій не більше 20%. А 80% що? Це все там від горілки до до дерева. Ви подивіться ці состави, які йдуть із лісом туди. Я вам скажу чесно, я ж делаю кожен день репортажі о цінах на валюту навіть на тротуарах і маю можливість через інтернет моніторить то, що відбувається в Донецьку на ринку валют. То я вам скажу чесно, що доля рублевого, російського рубля ринка составляє порядка 25-30%. Все остальное – гривна, долар, євро. То есть для мене становится вопрос, гривна, оказывается, там есть. І в приличном об'ємі. У мене задається вопрос, лінія фронту, а там гривна. Я не понимаю, как это может. Ну, это в подтверждение ваших слов. То есть гривна туда идет. Я не розумію. Я бачив публікацію одного із керівників Приватбанку колишніх керівників, який наводив там документи, що Нацбанк присвоїв навіть оце, знаєте, МФО, якийсь там фейковий банк ДНР. Тобто йому було МФО присвоєно. Тобто Нацбанк має кореспондентські відносини якісь із цим. А в Криму там нету случаю у них своєго. Так оце ж дьявол вже прячеться в деталях. В МФО, в кореспондентських в мелочах, щитах там і так далі. Що це ось треба дивитися, що там. Але я скажу, це все ми можемо безкінечно обговорювати там переток електроенергії, процент вугілля, там курс гривні там в Донецьку. Це все просто аморальні оці розмови. Іде війна. Ми не можемо торгувати з тими, хто у нас стріляє. Це просто, ну, так, мені багато моїх французьких друзів кажуть, так, я кажу, що ви там санкції введіть, там ще щось. А вони кажуть, так ви навіть дипломатичні відносини не розірвали. Що ми повинні за вас щось робити? Вони, а як ви думаєте, чому? Тому що для багатьох ця війна – це цинічний бізнес. Я вчора теж це говорив. Ну, подождіть, ми третій год на це смотримо. Є політики, ви, кстати, теж входите в їх розряд. Поки буде торгівля, війна буде тривати вічно. От я так відповім, якщо коротко. Для багатьох це бажаний варіант наших політиків. Ну, нам вигідно, тут скривати нічого, це війна. Так от, тим більше торгівля взагалі вигідна будь-де. А оця торгівля через незрозумілу лінію розмежування, без митниці, без інших речей, без контролю будь-якого там. Ну це, мабуть, вдвічі вигідніше чи втричі. Я вже мовчу про ці всі там Роттердами плюс. Я не спеціаліст у цих речах. Але коли чуєш оці речі, вони просто цинічні, бо вони хочеться слухати. Скажіть, як ви вважаєте, яка приблизно сума грошей в сутки? Не знаю, як його і назвати, пан, господин Ахметов, гуманітарна допомога проходить. Я не маю ні найменшого поняття. Я просто смотрю, понимаете, ошеломляющие цифри. Мне кажется, их, ну, если бы он хотел, все-таки за эти деньги можно было бы закончить эту всю эпоху. Ви розумієте, я належу до тих людей, для яких демагогія і популізм це речі на рівні корупції і зради батьківщині. От вчорашній виступ оцього нардепа. Я тільки хотів спросити вам ваше мнение. Ну, це настільки гидотне, я другого слова просто не скажу. Так і тут. Я зараз міг би, знаєте, так гарно на камеру назвати там мільярд, 3 мільярди. Я ж ніхто цього не доведе і ніхто цього не знає. Я думаю, що і сам той чоловік, про якого я сказав, він сам не знає цього всього до кінця. Я кажу, в принципі, не можна цього робити. А спорити на скільки мільярдів і що вигідно, що не вигідно, ну просто аморально. Ми вчора вставали на сесії, 4 чоловіка із Полтавської області загинули за цей місяць. 4 чоловіка. Оце ціна торгівлі оцієї. А далі, хто має цинізм, не має совісті, хай далі розсуждає, наскільки це вигідно і що треба.
треба робити. Я скажу більше, щоб цю тему просто закрити, бо мені навіть не хочеться говорити про це. Дві таких тези. Якби це було Росії, яка стоїть за цими фейковими утвореннями терористичними, невигідно, як ви думаєте, вона б давала б добро, щоб нам постачало це все? Та не дала б? Та не дала б. Добре. А тепер уявимо інше. Ми настільки, кажуть, нам уряд залежні від цієї торгівлі і від цього вугілля. Що зроблено за 3 роки, щоб ми не були залежні? От ми нічого. От ми відмовились від російського газу. Згадайте, нам розказували по $500, це спасіння і так далі. Ми помремо і так. Та не помремо, не помер ніхто навіть не помітив, що немає цього російського газу. Вже ми дійшли до того, що Росія просить, а візьміть там хоч по $160. А він каже, та не треба нам в Норвегії краще там щось по реверсу щось получити. От. А ну-ка вони завтра скажуть. Все, блокада, вони скажуть, ми нічого більше не дамо. І що ми тоді? Що зроблено за 3 роки нашим урядом для того, щоб диверсифікувати? От кажуть, мені пише один там, якийсь, знаєте, там, порохоботи, чи як там, от пише, так ти пропонуєш відмовитися і від російського ядерного палива. А я просто цього не знав, кажу, а що у нас до цього часу російське ядерне паливо? За 3 роки, що не можна було з компанією, є ж Вестінгауз американською чи французькою, якою, чи японською, які роблять, вирішити це питання. Було б бажання вирішилося. Було б бажання вирішилося. Я ще раз кажу, цинічний цей бізнес має бути негайно припинений. От я вчора мав розмову з Петром Вороною, який, до речі, перший номер списку БПП, але він і ще 5 депутатів з БПП не вийшли з залу, як вийшли там їхні 2/3, залишились і проголосували за. Я при всіх хочу сказати, я дуже вдячний їм, я вдячний Біленькому, який голова облради від БПП, який проголосував за вчора, за наше звернення. Так от він був на блокаді останній тиждень, який багато цікаво мені розказав. От він мені сказав, що от завдяки оцій блокаді, подивися, за 2-3 місяці там вирішаться всі питання зараз з цією окупацією цих територій. Бо Росія вона теж не потрібна. Що там, пенсіонери? Яких треба утримувати Росію. Для чого не Росії? Я чувствую себе виноватим, що я не підняв цей питання в 2014 році і не почав всіх депутатів дергати. Скажіть, як ви відноситесь до ідеї соціал-демократів, лідера соціал-демократів, газова компанія, комунальне підприємство? Я, чесно говоря, до кінця не зрозумів, ну, точніше, я для себе проаналізував, зрозумів, зачем він це робить, ну, ваше мнение мені цікаво. Це був такий, знаєте, я з цією людиною, до речі, особисто навіть не знайомий. Ми говоримо про Копліна, давайте, про депутата від Полтави, чи ми боїмося назвати прізвище. От. Я з ним просто навіть не знайомий. Отак. Мені навіть не цікаво це знайомство, тому що от такі люди, і Штибу його, там, Ляшка, інших, які просто, ну, демагогія їхня суть. Ну про що можна говорити? А ось є такі демагічні вкиди, там, а давайте організуємо колгосп по видобутку нафти, там, чи артель по видобутку газу. Хоча з іншого боку, от він там виступав, і він сказав цікаві речі, і правильні. От єдиний голова обласної ради в Україні від УКРОПу, це на Волині Ігор Палиця. Це один з авторитетних членів нашої партії, до якого я ставлюся з глибочайшою повагою. І, в тому числі за його дії, коли він був головою обласної адміністрації в Одеській області в 2014 році. Ви пригадуєте ці всі події, по-іншому там просто не можна було, так як чинив Ігор Петрович. Але Волинська облрада організувала комунальне підприємство по видобутку бурштину. Ну, але давайте не будемо порівнювати бурштин, янтарь, хто не розуміє цього, і нафту, і газ. Просто по технологіям і бурштин як? Ну, копають лопатою, там, помпою розмивають. А от я ж був головою адміністрації Шишацького району, я сам здивувався, що Свердловина, от Ковалівськ, це більше 5 кілометрів. Це складні технології, це... Знаєте, таким же самим успіхом можна сказати, давайте організуємо комунальне підприємство по запуску супутників. Ну, так ж, ні, ідея гарна. І так би мовити, в духі дня. Ну, так. Да. Можна і бізнес на цьому було б якийсь гіпотетичний. Але чи ми це зробимо, чи ні? Питання. От не зробимо, звичайно. Вливання капіталу, во-первых, ошеломляюче тут треба. Да. До речі, про от вчора і на останніх сесіях оці всі питання, теж чекав цього питання від вас, оці спецдозволи на видобуток нафти і газу. Як до цього підходив? От, дивіться, ми минулий рік твердо дійшли консенсусу, ми одноголосно всі відмовляли. Умова була проста. Ми не кажемо там щось, 5% від ренти в область. Любим способом, чи через закон,
прийняли закон, але ж знову таке через рік вступає в дію. Я жартома сказав, тепер ти кажу, давайте всім ці дозволи, але маленькими буквами писати внизу, вступає в силу з 1 січня 2018 року. Але всім давати, так як закон прийняли. Проголосуємо. Да. Але от теж в розмовах там керівників фракції з керівництвом облради, адміністрації народилась така ідея, щоб ті фірми, які хочуть працювати, от хай вони з доброї волі підпишуть угоду з областю і ці 5% перерахують. І ми голосуємо за це. Але тут почалися якісь знову незрозумілі поки що для мене, я ще не зрозумів до кінця ігрища, тому що вже з'явилися, до речі, державні фірми сказали, ми нічого не дамо. Ну і ми нічого не дамо тоді. Але приватні фірми вже почали виявляти інтерес. І от вчора там, я забув назви цих фірм, просто я не дуже слідкую за це. От уже, настільки я знаю, одна з них підписала таку угоду, навіть вже перерахувала там до 1 000 000 гривень. Просто авансом, отак, як доброї волі. То чому не дати? От я запитую, ми ж не можемо вічно відмовляти. Ми не можемо. Треба розробляти ці погляди, треба енергетичну незалежність України укріплювати. Це не великі слова, це треба робити. Це треба давати роботу нашим людям. Ну, але от досягли ми такого, знову ж таки, неформального консенсусу, що оці питання з підписанням цих угод, з конкретними цифрами до квітневої сесії мають бути закриті. І в квітні нам мають бути продемонстровані підписані оці угоди. І продемонстровані... Ну, Євгеній Холод в своєму виступленні підчеркував. Да, да, але там... Слово таке негарне, там недоколихана ця ситуація. От навіть при голосуванні, знаєте, спочатку депутати, більшість проголосували за те, щоб дати цим фірмам. От я хотів вас спросити, три підходи було все-таки да. За вчорашню сесію. Що відбувалося? Знаєте, коли багато депутатів просто не розуміють, що відбувається. От просто не розуміють. Піддаватися на ось ці, от якщо ви бачили мій виступ, коли виступив депутат Коплін, який зразу апріорі, оце тут зайшли там гроші, вам дали взятки, вам там все. Я встав і кажу, я сумнівався. До цього. А зараз я проголосую, щоб дати. Тому що ну, це просто ганьба, коли от людина приходить з таким, знаєте, з цим не можна жартувати, з таким речами. Якщо в тебе є звинувачення, що конкретна людина щось взяла, чи хтось комусь щось заніс, іди в прокуратуру, не на трибуну. Діло в тому, що, бо я так зрозумів, чоловік просто не несе лічної відповідальності за свої слова. Ну, народний депутат, недоторкана особа, ніхто й в суд не подаже. От. Але ж так можна зірвати будь-яке голосування. От мені не сподобається якесь голосування. Я вийду на трибуну і голосую, скажу, а знаєте, і звертаючись до вас, до журналістів, до громадськості, я чув на базарі, що оце, хто буде голосувати за це рішення, їм принесли, я називаю будь-яку, чим більше, тим страшніше, по $1 000 000. Хоча занести $1 000 000 – це просто ніяк занести. Ну, так. Да. От. Для чого це робити? Вони там потім почали вибачатися, там депутат Діденко виходив, ніс пургу, другого слова не скажу, в духі цього. Ну, он, да, потім до мене підійшов, ой, вибач, там, і так далі, так далі. Але для чого це робити? Для чого таке робити? Тому це питання, от треба за цей місяць неповний допрацювати, підписати такі угоди, і ті фірми, які підпишуть ці угоди, дати їм ці спецдозволи. Я за це. Я скажу останнє. Да. Я маю просто досвід цієї роботи. Я був головою у вас в Шишаках районної державної адміністрації. Ну, це велике благо і великий клопіт, коли в тебе ці є нафтові свердловини у районі. І я можу кілька речей, якими я пишаюся в житті, але я збільшив за півроку надходження від цих нафтових фірм у рази, там близько 7 разів. Слышав, не на 7%, не на 7, а в 7 разів. І багато чого можна було зробити за ці. Ми підписали цю угоду, от як ми робили. Так само відмовляли, поки ти не готовий щось заплатити. Потім ми садили в президію районної, от зібрала сесія, сідаю я, голова адміністрації, голова районної ради, Степан Антонович був такий, представник цієї фірми і сільський голова, куди ці гроші підуть. І ми підписуємо, ставимо 4 підписи, не голова адміністрації десь там підписав. Та. Ми 4 підписи поставили, і гроші пішли транзитом, довже минуючи район, на ремонт сільського будинку культури. А чому саме цьому селу? Бо перед цим районна рада, я пропоную це обласній раді зробити, прийняла програму використання коштів, залучених від нафтогазового комплексу. Тобто ми вже написали, що перші гроші, які знайдуть, там ремонт клубу село Ковалівка, друге там ремонт дороги такої, та третє. І після цього, як ми склали цей, скажімо, графік такий чи план, вже зацікавлені стали ті сільські ради, куди ці гроші підуть. І ми прийняли рішення, що для чого це в районний бюджет? Ось тобі зразу. Але ми зіткнули з іншим. Сільські голови що? Вони звикли, знаєте, так от жити, як вони жили. А до мене приїжджає сільська голова, жінка там з такими очима, а мені на рахунок прийшла така сума, що мені робить?
так ти ж хотіла ремонтувати клуб. Така йок, а от заказуй проєкт, от давай, от. Така йок, а що робити? Вона до кінця не розуміє інструмента під названням «деньги». Ні, ну якісь маленькі деньги, вона розуміє. Мали суми, а зробити, а мільйонами тепер, а як цим розпорядитися? До речі, знову ж таки, я зібрав директорів шкіл в липні місяці, всіх, кому треба до 1 вересня. І вони отримали до 1 вересня на підготовку шкіл близько 50 разів більше, ніж в попередньому році. Але двоє з них не змогли використати цих коштів. То я тоді, мене тоді швидко забрали сюди, в обласну адміністрацію, в жовтні. То в мене був план їх звільнити. Бо для чого директор школи, коли йому знаходять все, от він каже, мені треба 100 тисяч, ось тобі 100 тисяч. Проходить 2 місяці, а він цього не зробив. То для чого такий директор школи? Ладу не знає тим грошам. Так, а що мені робити? Кажу, так оце. О, так оце. Ви знаєте, дуже часто керівникам бюджетних організацій, таких як школи, лікарні, веселіше збирати гроші з батьків, з пацієнтів, чим оперувати бюджетними грошима. І мати справу потім з крутом і все таке інше. Відповідати ж. Цікавіше просто, коли там щось там здають. Ну, поставили родителі, все, слава Богу, вопрос рішен, ні перед ким не отчитуєшся, ніяким образом. Ну, такого роду антиспеціалістів, мабуть, дуже багато. К сожалению, їх як-то вони ви знаєте, где-то взяли. Це величезна проблема сьогоднішнього дня в Україні. Непрофесіоналізм. Я не кажу, що я там якийсь суперпрофесіонал, я не претендую на якісь там посади чи ще що. Але коли я дивлюся на багатьох керівників, дуже багатьох керівників, це просто жах. Люди просто не розуміють. Та й подивіться на якісний склад там депутатів, не тільки обласної ради, будь-якої ради. Дуже багато людей, які просто не розуміють. Я це практично кожен день бачу. І вони хороші люди в своїй сфері. Там я ж хороший чоловік, це не професія. Але це не професія. Коли люди на перших сесіях просто жахались від слова субвенція там. Трансферти. А що це таке, Петро? Що це таке? За це голосувати чи не голосувати? А людина відповідальність, це там підтримувати. А некоторі ж фракції так і роблять. Хто-то один голосує за. Я ж слышу в залі, що відбувається. Аж страшно. Тобто депутати в фракціях сидять, підчас не розуміють, за що голосують. От ви знаєте, знову ж кожен кулик своє болото хвалить, Соловей теж буде своє хвалити. Я дуже задоволений тією організацією роботи в нашій фракції, яка склалася. Ви, щоб прийшли до нас на фракцію, це криша може підніматися, але ми доходимо до спільного знаменника. Не у всіх питаннях. Дві третини питань, я навіть не цікавлюся, як голосують депутати фракції. Є речі, коли там є індивідуальна позиція. От саме роза, один каже, ні, таке вважаю, тоді може бути. Але в принципових питаннях ми доходимо до консенсусу і бути проти чи ні всередині фракції, але ми виходимо з консолідованим рішенням. І в тому є і сила нашої фракції, тому що, по суті, на фоні всіх інших, ми, мабуть, єдина фракція, яка консолідовано голосує по принципових питаннях. І так склалася ситуація, що сьогодні ті рішення, які підтримує фракція УКРОП, вони проходять. Які мене підтримують, вони не проходять. А скажіть, от такий вопрос. В БПП скільки виходить під фракцій? Не знаю, я не рахував. Там... Просто я недавно слышав фразу інтересну. Група ворони. Я говорю так, а хто в ту групу входить? Ворона. І все. Знаєте, невдячна ця справа, аналізувати там їхні внутрішні справи, але те, що ви помітили... Просто я віжу... от вчорашнє голосування. 5 проголосували з нами, а 10 просто пішли з залу. Тобто вони навіть не проголосували проти. Якщо у вас є принципова позиція, що ви проти, от публікував голова фракції Пісоцький в цьому Фейсбуці гнівною тираду, що ті, хто за блокаду, ті там, мало не терористи. Да, було. Ні, якщо така принципова позиція, як в мене була така позиція, і я знаю, що я все одно буду в меншості, я все одно йшов на трибуну і свою позицію б засвідчував. Що ви ходите з залу? Виходь на трибуну і скажи, що от Соловей, який це предложив, це пособник терористів. Чому? Ну, да. Нормально було. Ти програв, але ти чесно, чесно, з відкритим забралом, засвідчився. А може б ти переконав депутатів, наприклад? Риторично донеси мислі, все правильно. Я все-таки хочу повернутися до вчорашньої сесії, мені ще цікаво було наблюдати. Три підходи, по моїм підсчетам, було по газовому питанню. Но в конце я уже начал понимать, мне просто интересно, как вы видите действия Александра Беленького.
Я видел, что голосовали практически за каждую букву и за каждый пункт отдельно. Правильно это подход или неправильно. И перед этим шли очень серьезные переговоры прямо в открытую на сцене, значит, это все там за столом. Но мне не понравилось, что Сергей Каплин туда пытался что-то внести свое. И я видел, что разговаривает. Сначала меня это смутило. Но потом я понял, что люди просто обсуждают именно каждую букву. Да. Для того, да. чтобы было законно и правильно, чтобы потом никто не смог оспорить. Принесли текст угоди цієї угоди. Да. От, почали. Ну, знаете... Просто я к чему? Просто мне говорят, он, глянь, чемоданы делят. Ну, вот эти пресловутые. Я сначала повелся. Ну, как бы для обывателя, да, это действительно так. Но потом, когда я увидел, ну, краем уха что-то услышал, одно, второе, третье, я понял, что не в чемоданах там дело, а в буквах. Ну, знаете, поверьте, ну, на слово чи не поверьте, это не мое яких чемоданів. Та повна фігня це все. Якщо... Я мечтаю увидеть таке. Я теж мечтаю увидеть, да. Знаєте, я вам розкажу анекдот зараз з тему, щоб тему чемоданів більш не піднімати. Це в Росії є таке общество пам'ять, антисемітське таке. І такий анекдот, що от дзвонить там Рабінович. Алло, це общество пам'ять? Це Рабінович, да, жидовська морда. А правда, що ми жиди продали Росію? Да. Правда, жидовська морда. Я дуже извиняюсь, а де отримати мою долю? Да. Тобто, я всегда в таких случаях. Я звертаюся до тих, хто кричить про чемодан, я ось дивлюся вам в очі і кажу, значить, повідомте, будь ласка, де ж моя доля, де там лежить? І так далі. Але дійсно, не треба думати про депутатів, як якусь свору продажних там і так далі. Вони не професійні часто, вони не розуміють часто, чому. Але подавляюча більшість депутатів обласної ради, які виграли округа в себе, це люди, які мають мораль, честь, совість, які, може, в чомусь не розбираються, які, може, ну, там, підвержені там, якимось партійним там, вищим впливам, і це є. Але от вчора я теж помітив, що люди почали реально розбиратися, і це бачила, як теж називають, громада. Тобто, оте, що було тут кучка, тут приніс, там холод, текст, оце, тут до нього підійшли, тут от ксерокопірили щось, там пішли у фракцію, подивилися. І тоді в процесі цих розмов вийшли на те, що давайте все-таки відмовимо останній раз. Тому що ну, ситуація, слово не гарне, трошки недоколихана була. Вони ці фірми хочуть співпрацювати, але це якраз недопрацювання керівництва облради і тим більше облдержадміністрації. Найкраще було вийти керівником області і сказати, ось дивіться, ось підписано, ось вже перераховано. І як тільки ми голосуємо, перераховується ще стільки. То, і написати рішення, що повністю вступає в дію після повного перерахування. Тобто, ну, от це мене розстраює, що воно до сесії, воно повинно все вже рішено. Оце якраз, це не професіоналізм. Це не професіоналізм тих, хто за це повинен відповідати. Взагалі б не було розмови цього плебейського ристолища, якби просто вийшли керівники. Я коли виступав, я звернувся до Біленького і до Головка, кажу, ви виступіть, скажіть, що це дасть, да, що да, підписано, да. що ми отримаємо, і ми тоді проголосуємо якось. Вони промовчали так, просиділи. Промовчали, ну, тому що то лі вони не готові відповідати на ці питання, вже... либо не готові відповідати за дійства. Отож, тому от зараз, ми зараз з цим жорстко будемо слідкувати, це десь через місяць буде сесія, і ми повинні цю ситуацію розблокувати. Чим розблокувати так, щоб людям було абсолютно видно і прозоро. Правила гри публікуємо, тобто хто, фірма 5% готова платити, ми тут же голосуємо їм. Рішення вступає в силу після надходження грошей на рахунок. Тобто, кажуть, ми проголосуємо, а вони не дадуть грошей. Це такі були депутати от вчора. Так елементарно, ми пишемо. Правила, пиши. Ми даємо ліцензію, але вона набуває законної сили після отримання грошей. Все, і працюйте собі. В кінці кінців, я ж казав, це енергетична незалежність і це робочі місця. Це десятки, сотні дуже високооплачуваних робочих місць. Це в кінці кінців робота. У нас ось є нафтогазорозвідувальний технікум. У нас готують спеціалістів у технічному університеті. Вони чомусь їдуть в Кувейт працювати. От мій знайомий, молодий чоловік, він зараз працює в Кувейті, який закінчив наш вуз. Він не хотів їхати, але що робити? Де він тут роботу знайде? Ось йому робота була. І піднімалось питання державні компанії, не державні. А давайте в нас діє, як не як поступить, поступає по закону. У нас всі форми власності рівні. Так же? Ці дають нам гроші на розвиток, ці не дають. Давайте не дивіться, я не хочу, державна, не державна. Де я державна? Все, хай працює. Не дає, ну, а дає оце, хай це і працює. Ну, але досвід всього світу доводить, що форма власності приватна, вона завжди ефективніша. Ну, к сожалению, это правда. Совдеп, хоть мы и помним, все было государственное, но результаты налицо, 70 лет показали, привели вообще. Ну да, было, что охраняешь, что имеешь, сказал Райкин, да? Ну что, имеете что-то отдельно сказать? Имею пригласить вас на кофе следующий.
Я все-таки надеюсь, да, что мы не последний раз. Мне интересно с вами общаться. Будем подбирать темы, чтобы это было суспильно значимо, чтобы это было людям интересно. Ну, вот так всем удачи. Вот так Сергей Соловей сегодня видит жизнь сегодня. Посмотрим, что через время за следующей чашкой кофе, как он будет видеть. Да, это уже я запросил на чашку кофе. Я кофе же не пью, до речи, шановні глядачі. Ось пью чай. Спасибо на здоровье. За запрошення і за частування. Спасибо. Спасибо вам, що слухали.